ефір триває. Інформаційну естафету приймаю я, Альвіна Сидбулаєва. Найближчу годину все, що стосується окупованого Криму та материкової України, говоритимо наживо. Робить етер гучніше. Нам є про що розповісти. Данилюка звільнено з посади секретаря РНБО. Указ Зеленського. Депутати «Слуги народу» зібрались на закриту нараду. Що втаємничують? Почалась сесія ПАРЄ. Української делегації немає, наші суто гості. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТЕР. Разом з вами до 21 години задля обговорення найактуальніших тем. Вітаю наших гостей. Андрій Полтава, блогер. І Ольга Мустафірова, журналіст. Вітаю вас. Вітаю. Історія зі звільненням Олександра Данилюка з посади секретаря РНБО знайшла своє завершення, яке дивимось разом. Указ президента України номер 724. Звільнити Данилюка Олександра Олександровича з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Як вам таке рішення? Очікувано? Ну, власне, про це говорили вже достатньо давно. Тобто, це не але так, сьогодні вже є указ. Сьогодні є указ, а відомості про те, що Данилюк написав, власне, підписав ту заяву, яку за твердженнями Богдана вони всі написали ще коли йшли на посади. Тобто це така новина, трошки відкладена у часі, і вже, скажімо, в журналістському середовищі встигли і версії всілякі обговорити, і розказати, що, можливо, був якийсь конфлікт між Данилюком і Богданом, чи самому Зеленському не сподобалось, як працює Данилюк. Власне, тут можна дуже багато говорити, але я не люблю конспірології, оскільки у мене зустрічі з Данилюком з цього приводу не було, то мені буквально додати нема чого до цього. Я б хотіла почути, я думаю, що в цивілізованому суспільстві так і має бути, коли людина, а це перша людина, яка йде з команди і дуже відповідальна на цей час посада. Я б таки хотіла, щоб пан Данилюк принаймні пояснив, чому так сталося. І оті всі слухи, сплетні, домисли, які були, щоб він або спростував, або підтвердив. Це було б дуже доречно. Як ви гадаєте, чому Зеленський наважився і підписав заяву? Ну, звичайно, мені сама позиція, знаєте, написали заяви про звільнення при прийомі на роботу, що потім в будь-який час, коли людина стає незручною, або не хоче коритися, або йде проти політики партії, а може діє навпаки за покликанням своєї совісті, і дуже легко прибрати, просто проставивши дату і прибравши. Погоджуюсь з колегою в тому плані, що дійсно хотілося почути коментарі ті, хто про це знає краще. Думаю, що правду ми, може, і не взнаємо, чому саме. Але ймовірність. Дійсно, плітки ходили про те, що там він був не дуже зручний, не хотів погоджуватися з політикою Офісу президента, вони намагалися тиснути, намагалися зробити ручним зробити цього чиновника фактично ручним. Він не скорився. Ті кажуть, що він навпаки некомпетентний, так а чого ви тоді призначали? І я боюся, що навіть не боюся, а очікую з легкістю, що ще буде таких звільнень дуже багато. І поговоримо щодо уряду. Ось уряд вже узгодив свою програму дій. Сьогодні прем'єр-міністр Олексій Гончарук розповів, коли представлять документ в парламенті. Ефективність не повинна вимірюватися кількістю проведених заходів, кількістю фоточок на Фейсбуці, кількістю проведених зустрічей. Тобто всі ці фейкові, папірцеві, галочку-палочкові системи, вони пішли в минуле. Ми спробували подивитися і поставити кожному міністерству по кожному напрямку вимірювану, зрозумілу ціль з вимірюваними показниками, почитайте в цьому документі. Тобто це те, на що ми будемо орієнтуватися найближчий час, якщо парламент цей документ підтримує. На цьому тижні ми плануємо представити програму діяльності уряду в парламенті і дуже сподіваємося на те, що колеги народні депутати нас з цією програмою підтримують. І на сайті уряду вже можна переглянути текст програми. Давайте подивимось окремі положення програми.
Програмою уряду передбачено зменшення кількості інфекційних захворювань на 20%, зменшення кількості серцево-судинних захворювань на 10%. А ще серед намірів зменшення рівня смертності на 5% та збільшення тривалості життя також на 5%. Хоче Кабмін і ухвалення бюджетів одразу на 3 роки. У планах і суттєве зниження відсоткової ставки за кредитами, наданими в гривні. Заплановано й зростання середньої безпечної швидкості поїздів щонайменше на 10% та зростання перевезень пасажирів водним транспортом не менш ніж у 2 рази. Серед цілей – зменшення енергоспоживання на опалення мешканцями багатоквартирних будинків не менш як на 20%. Є й в плані 100% державних послуг надавати онлайн. Ось ми почули програми деякі, наскільки вони будуть корисні для людей, на ваш погляд? Звичайно, так як послухаєш, звичайно, прям хотілося б це все. І знищення на 20% опалення? Абсолютно все. І 100% онлайн послуг. Це прямо держава в кишені, коли ти з телефону заходиш там і можеш отримати будь-що. Звичайно, хотілося побачити, але вже нам обіцяли диджиталізацію. І вже пройшло там скільки вже багато часу, а щось якось воно рухається дуже повільно і дуже поки що не видно ніяких результатів. Тому подивимося з часом, звичайно, що їм вдасться з цього зробити, що ні. А ми будемо, як суспільні діячі, це контролювати і висвітлювати в своїх блогах. Пані Ольга, як ви вважаєте? Ви знаєте, я в минулому січні їздила у Варшаву до професора Бальцеровича, який, як відомо, був рік в групі стратегічних радників Петра Порошенка, і вони розробили тоді комплексну програму для уряду. Оскільки пан Бальцерович пішов по-англійськи, без звіту, без нічого, мені було просто цікаво. Це дуже дотично до нинішньої ситуації. Ми дуже цікаво поспілкувалися з ним. У мене вийшло велике інтерв'ю, яке називалося так: «Найкраща зовнішня політика для України – це реформи». Власне, Бальцерович сказав, що комплексну програму, яку репрезентує кожен уряд кожен раз і видає за неймовірне досягнення, нічого нового вже вигадати неможливо, тому що засадничі реформи були винайдені ще на початку 90-х. Тобто бери і роби. А головне за Бальцеровичем, принаймні для мене, він є авторитетом. І я думаю, що у мене є багато спільників, які вважають так само. Головне тут високомотивована лідерська команда. І ще Бальцерович підкреслював, так само як Бендукідзе свого часу, дуже важливий темп. Тут не можна довго розказувати, розкачуватись, наміряли. Візьми і зроби дуже швидко. Вікно можливостей вузеньке. Це я до того кажу, що я подивилася, крім того, що ви показали, там було безліч речей, які мені, як громадянці, вони мені сподобались. Мені сподобалось те, що буде ліквідація більше 1000 збиткових державних підприємств. Я уявляю, яка буде могутня хвиля популізму і народного гніву спротив цього. Мені сподобалося, як буде вирішуватись історія з бурштином. Я не думаю, що це треба все переповідати, але я познаходила дуже багато речей, про які ми до цього часу багато говорили, але ніяк до них не доходили. Та сама масштабна приватизація, вона також закладена. Історія з Укрзалізницею, яка буде ділитися на 3 частини, 2 з них будуть приватні, 1 буде державна. Це дуже сучасні речі, якщо, знову ж таки, знаєте, всі ми, хто живе в Україні, воленс-нолінс стають мінімалістами. Боже, не давайте нам 100%, зробіть хоч 50%, і я буду почуватися щасливою. Я можу лише повторити, якщо 50% швидко, ефективно і, даруйте, що я так кажу, без довгих розсусолювань і консультацій з громадськістю буде зроблено, це будуть реформи. І зараз ми маємо вже зв'язок з нашою колегою Мілена Медій, яка чатує в передмісті Києва. Мілена, розкажи, що відбувається з партією «Слуга народу», що вони роблять, і слово вам.
Салям алейкум, Ельвіна. Отже, всередину на саме засідання «Слуги народу» нас не пустили, тож я можу лише припустити, що воно розпочалося півгодини тому. Хоча хвилин 10 тому ще я бачила Миколу Тищенка, він розгулював біля парковки з телефоном та якимись документами. Поспілкувалися до початку засідання з Іриною Верещук, з Данилою Гетманцевим, з Микитою Потураєвим. Кажуть, що сьогодні на порядку денному в першу чергу, звісно ж, порядок роботи уряду, а також обговорюватимуть земельну реформу, ну і поговорять з мажоритарниками, які повернулися з округів. Що стосується проекту роботи уряду, бачила пояснювальну записку до проекту Верховної Ради щодо роботи Кабінету міністрів в руках Ірини Верещук, і займала вона близько півсотні аркушів. Тож і з усім цим, з усією цією інформацією, вона сказала, що вже ознайомилася. Тож наразі це все, чим можу поділитися. Які результати, наразі нічого сказати не можу. Колеги. Міляна Міді була з нами на зв'язку. І чому зустріч проходить за зачиненими дверима? На це нам відповів нардеп Микита Потураєв. Давайте послухаємо. Приховувати нема чого, але це робочий процес. І насправді до того, як ми самі розібралися в тих чи інших там проблемах, тих чи інших цілях, які там є в програмі, які там бюджетні цілі і так далі, ми, звичайно, хочемо це проговорити в своєму колі, в колі нашої фракції, а потім, звичайно, це все буде відкрито для спільноти, для суспільства, в тому числі через засоби масової інформації. Пані Ольга, як ви вважаєте, чому саме за зачиненими дверима все що відбувається? Чи є їм щось приховувати? Тому що раніше такого не було. Я не впевнена, що так можна ставити питання. В принципі, народні депутати, які утворили свою фракцію, вони мають право будь-яким, знаєте, мені знову ж таки неважливо, яким чином вони досягнуть результату. Хочу це зачиненими дверима, та раді Бога. Можна і вночі збиратися, можна там і на природі збиратися, аби був результат з того. Тобто ми побачимо цей результат, методологія, не можу сказати, я ж не бабка Ванга. Методологія мене не цікавить. Да? Хто як вміє, той так організовує свій робочий процес. Ніхто не забороняє іншим фракціям так само збиратися за зачиненими, з журналістами, немає значення. Важливо, щоб після цієї зустрічі були прийняті якісь абсолютно потрібні для країни рішення. Ми ж їх побачимо. Тобто рішення за зачиненими дверима аж ніяк не можна буде отримати. Якщо вони будуть дурні, то дурню ми побачимо усі разом. Андрій, як ви гадаєте, наскільки це буде ефективним, якщо буде за закритими? Мені хотілося все ж таки, щоб у нас більше було свободи слова і більше інформації, тим більше, що це ж не просто фракція, одна з фракцій, це фракція, яка має фактично зараз, яка узурпувала владу в країні разом з президентом. Тут нікуди діватися, тому не хотілося б неприємних сюрпризів і хотілося все ж таки, щоб вони допускали журналістів. А що вони там такого таємного можуть обговорювати? Щось незаконне? Що там вони можуть приховувати від своїх виборців? Тим більше вони що користуються, вони приховують від своїх 73%, як вони кажуть, виборців якусь інформацію. Та покажіть людям, що ви відкриті. Ви казали, що люди будуть мати доступ до всього. І що там приховувати? Треба, у нас навіть от є комітет по свободі слова. Перше засідання цього комітету було засекречено чомусь. Да? Навіть от свободу і ту засекретили. Хоча, як не дивно, мені сьогодні дзвонив Нестор Шуфрич, голова комітету. Було дуже приємно. Ну, мене просто 2 дні тому, 27 вересня, замінували мій будинок в Полтаві, де проживають мої родичі. Ну, там намагаються тиснути. І от подзвонив, питав, чи все нормально, чи немає якогось впливу. Навіть було трохи приємно. Бачите, ну, хотілося б інформації від нього. Було дивно, звичайно, почути Нестора Івановича. Переживає за вас. Так, переживає і прямо я здивований. І ось нардепи перестають працювати у турборежимі. Про це анонсували пленарний тиждень, розповів в ефірі телеканалу «Інтер» заступник голови парламенту Руслан Стефанчук. Давайте послухаємо разом.
Цей турборежим він надзвичайно важкий, але він реально почав демонструвати, що Верховна Рада почала працювати. І те, що ми почали працювати, звичайно, є якісь помилки, похибки, але ми над цим працюємо, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. На наступний тиждень ми запланували 3 законопроекти, які стосуються антикорупційної політики. Зокрема, з них це повернення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення, яка ганебно була скасована Конституційним судом. Це питання пов'язані з корупційними викривачами. Ось про що сказав Руслан Стефанчук. Наскільки плідна ця турборежим буде, ми побачимо, пані Ольга. І наскільки ось ці вони закони приймають, а наскільки ці закони ми вже побачимо в діях, так, на нардепах. Як ви гадаєте? Ми мусимо їх побачити, оскільки дійсно велика кількість законів прийнято. І я пам'ятаю, що я дійсно в ті дні сиділа в Раді і думаю, боже мій, я просто пишу замітку. Я не встигаю писати замітку, а люди за той час уже прочитали законопроект, проголосували його в першому читанні і проголосували в цілому. Тобто я, як журналіст, напишу 1 абзац, і я працюю більш повільно, ніж працюють депутати. Але ж знову таки, знаєте, я не можу сказати, що тобто нам трудно догодити. Працюють повільно, ах, мерзотники, за народні гроші, просиджують штани, працюють повільно, працюють швидко. Куди? Турборежим, скажений принтер. Тобто я розумію, що має бути якась золота середина, але знову ж таки... Знову ж таки, я посилаюся на авторитети і на того Бальцеровича самого, да, і на Каху Бендукідзе, який казав, що хочеш щось зробити дуже швидко. Вікно можливостей, коли люди з цікавістю ставляться до того, прийшла нова команда, що вона покаже. Якщо цей процес розтягти у часі, знаєте, кіс, хвіст, кішці робити в декілька прийомів. Ми ж знаємо, що це болісні речі. Більш того, багато з того, що, я навіть не чіпаю зараз це дражливе питання ринку землі. Хоча, знову ж таки, коли команда Петра Порошенка прийняла мораторій на передвиборчий рік, то тоді до нас були питання від МВФ. Слухайте, що ви робите? Ви порушуєте ті умови, за якими Україна отримує кредити. Земля, ви сказали, якщо ви обрали європейський курс, земля має бути товаром. Розуміло, що передвиборчий рік історія з ринком землі, вона ніяк би не надала якихось преференцій, вона тільки збурила б суспільство. Нова команда береться і за ринок землі так само. Я думаю, що вони свідомі того, що це надзвичайно дражливе питання, і тут хотіла б помилятися, воно все спокійно і гладко у нас не обійдеться. Тому що більшість українців ставляться до землі як до сакральної такої величини. Це можна дискутувати, чи це від комуністичного режиму, чи це взагалі від ментальності українського, але це дуже серйозне питання. Тому отут, якщо не швидкість, то величезні проблеми. А зрештою побачимо. Андрій, як ви гадаєте, ці закони, які анонсував Стефанчук, вони приймуть? А наскільки вони будуть на праці? Нові ми подивимося. Я хочу просто нагадати випадок буквально в цьому місяці був якраз до цього турборежиму, коли підготували певний закон, не пам'ятаю його номер, і добре, що депутати від Європейської солідарності вчасно помітили, що вони в цій турборежимі, вони там або випадково, або навмисно додали пункт, за яким фактично Україна відмовлялась від Криму, тому що там скасовували просто якісь постанови ще там радянської РСР, і по цьому виходило, що ми фактично відмовляємося від Криму. Тому не треба стріляти з кулемету в небо просто. Хай будуть снайперські постріли, вивірені. Оці закони повинні бути продумані, зроблені фахівцями. Я розумію, що в цій команди пана Зеленського немає ні досвіду, ні вміння, але хай хоча б когось запросять, щоб їм допомагали. А ось права рука нардепа, кого деякі зі «Слуг народу» взяли собі помічники. Дивимося.
Депутат-мажоритарник від «Слуги народу» Микола Тищенко, зокрема, має 22-річну помічницю Мар'яну. Раніше вона розміщала своє резюме в інтернеті, шукала роботу моделі, брала участь у відборі до конкурсу «Міс Україна». Нардеп Олексій Мовчан від «Слуги народу» в помічницях має екс-модельку Валерію. Вона хореограф-постановник, працювала танцівницею в турецьких готелях і круїзних лайнерах. Ростислав Тістик, депутат від «Слуги народу», має серед помічників інстаблогера Ольгу. Дівчина має понад 10 тисяч підписників. За освітою – юрист. Ось кого ми бачимо в помічниках у нардепів, наскільки вони будуть корисні і чим вони можуть допомогти нардепам. Ольга. В принципі, це тема така ж стара, як наша Верховна Рада. Ми знаємо, що у Верховній Раді зазвичай, і не тільки в цьому скликанні, а й в попередньому, і перед попереднім, були і коханки, і водії, і масажисти, і охоронці. Це тренд такий. Модель цього разу. Потрібно, щоб була людина, до якої народний депутат звик. До пана Тищенка у мене питань нема, нічого особистого. Да? Але він балотувався в тому окрузі, де я живу, і, відверто кажучи, там був бій, знаєте, як це, мамонта з крокодилом, тому що серед інших таких серйозних претендентів там був пан Третьяков. І переміг Тищенко, власне кажучи, як це прийнято казати, контроверсійна така особистість. Да? І я думаю, що за допомогою помічниць моделей він підтримує оцей свій імідж такого нестандартного депутата. Да? Нехай йому Бог допомагає. Якщо йому допоможе модель помічниця, то щиро буду побачимо, як буде допомагати. Андрій, як вам дівчата? По-перше, хочу сказати, не треба заздрити. По-друге, якраз якби він найняв людину з 3 вищими освітами, чоловіка, який би реально там писав, допомагав писати закони, він би тоді був екстравагантним. А так, ви ж бачите, всі понаймали собі дівчат, і в принципі, давайте так, це їх справа. Але це за державні гроші. Так. І отут в мене питання. Мені цікаво, які вони тоді ставлять їм завдання. Я розумію, що, можливо, вони з тими завданнями, які вони їм ставлять, вони добре справляються. Але хотілося б, щоб вони трошки допомагали їм в законотворчій діяльності, а не просто... Наскільки вони можуть? Ми побачили, хто за освітою, одна є юрфак, має інша моделі. Наскільки що вони можуть допомогти і чим вони можуть допомогти депутатам? Це треба питати в депутатів. Вони ж, мабуть, сиділи і думали, так, кожен мені найняти цю красиву дівчину, 22 роки, яка ще не має ні досвіду, взагалі нічого. Чи от людину, яка там 45 років, вона там і всюди працювала, і має фах, і потім, це більш гарна, в неї гарні груди, давай візьмемо цю. Ось так, я думаю, кастинг виглядав. Люди прийшли розважатися, без жартів. Це турбує. Хотілося, щоб вони розуміли, що люди їх обрали не для того, щоб вони там розважалися з дівчатами, а для того, щоб вони працювали нарешті. Те, що вони декларували, обіцяли своїм виборцям. Побачимо їх, як вони будуть працювати далі. А ось Україна... В Україні ніхто не казав. Володимир Зеленський запитали про розслідування справи Байдена. Давайте послухаємо. Нам не можна наказувати щось робити. Ми незалежна країна, ми відкриті, ми готові розслідувати, але це не має ніякого відношення до мене. Наші незалежні правоохоронні органи готові розслідувати будь-які випадки порушення закону. Пані Ольга, послухали Володимира Зеленського. Що ви думаєте щодо справи Байдена? Ви знаєте, я погоджуюсь з те, що президент Зеленський сказав, що він не має жодного стосунку до того, і було б дивно, як він сказав так. Я надам генеральному прокурору наказ те розслідувати. Власне, це він вже сказав в телефонній розмові, нема чого повторюватись. Це він сказав Трампу. Тобто тепер абсолютно коректне формулювання, якщо у правоохоронних органів знайдеться достатньо доказів,
до того, що син Байдена був дотичний до якихось схем з Бурісмою, а наскільки мені відомо, ну, власне, це така, можна сказати, що інсайдерська інформація, що до тих схем з Бурісмою був не тільки дотичний Байден, а й відомий младоолігарх Сергій Курченко. І ця лінія також зараз починає дуже активно опрацьовуватись в Україні. Тому я дуже сподіваюся, мені б таки хотілося, оскільки ця історія набула міжнародного розголосу, отак по-тихому, як то кажуть, замотати її не можна. Тут треба назвати речі своїми іменами, таки треба розслідувати, тому що тут уже страждає добре ім'я України як держави. Да, ми б хотіли знати, я як громадянка, перш за все, хочу знати, чи це був наклеп, і тоді треба принести вибачення, чи дійсно якісь корупційні оборудки були, і тоді треба питати дуже суворо з тих людей, які заводили в раду директорів не тільки пана Байдена, а й шановного пана Кваснєвського. Я розумію, що колишній президент мусить знатися на всьому, і навіть на нафтогазовидобутку в Україні. Ну, але такі ради директорів, вони у мене викликають підозру, що там є корупційна складова, якщо в ній присутні люди, які, то кажуть, ні сном, ні духом до того виробництва раніше не були дотичні. Власне, як модельки до діяльності народних депутатів. Пане Андрій, як ви можете прокоментувати заяву Зеленського? Ну, ви знаєте, я хотів би в цілому сказати про те, що от раніше американці і світ в цілому знали Україну про революція гідності, так, був Майдан, і нас приймали, велична нація, там бореться і так далі. Зараз нас почали взнавати з іншої сторони, і мені дуже це подобається. Зараз реакція американських коміків, де вони починають просто вставляти сюжети про Україну і казати, дивіться, оце президент України, а раніше він був коміком, де він грав в серіалі, де він грав президента, і він знову став. Да, факт. Тепер сьогодні ролики дивлюсь там, де вони знайшли, де він грає на роялі певним органом в одному з випусків. І це трохи псує. Повертаючись до Байдена. Да, до Байдена повертаючись. І я думаю, що світова спільнота і суди все ж таки розберуться, які там будуть наслідки і для Трампа, і для всіх інших. Хай вони розбираються. Я можу коментувати це з точки зору іміджу України. Мені не дуже подобається, що відбувається те, що зараз відбувається, то що Україна втягнута в цей скандал. І нас можуть запам'ятати просто як країну, яка заплутана в якісь непрозорі, невідомі схеми, пов'язані з керівництвом країни. А ось українські нардепи вирушили до ПАРЄ, але не для участі у сесії. Очільниця української делегації Єлізавета Ясько розповіла, чому саме так. Щодо формату участі в наступній сесії, яка пройде в січні, ми будемо приймати рішення в кінці року. Ми будемо брати участь і їздити на переговори. Однак все залежить від результатів консультацій. Ми ж не можемо просто взяти і погодитися з поверненням російської делегації. Як це буде виглядати для українського суспільства? Це буде зрадою, розумієте? Є національні інтереси. Ми не беремо участь у цій осінній сесії, але ми розглядаємо це співробітництво як стратегічно важливе для України. Народний депутат від «Батьківщини» Сергій Соболєв також виїхав до ПАРЄ. Давайте послухаємо, що він нам сказав в ефірі телеканалу АТР. Відбувається, як на мене, унікальна ситуація, коли країна-агресор є в залі, а країни, які постраждали від цієї агресії, відмовились війти в зал, включаючи Україну. Я думаю, що це яскравий приклад того, як може деградувати орган, у якого найвища мета – це захист прав людини. І ми вже маємо заяву голови ПАРЄ щодо повернення російської делегації. Давайте послухаємо. Навіть разі найскладніших криз ми не повинні закривати двері для діалогу. Необхідно спілкуватися і обмінюватися думками. Той факт, що російська делегація знову набула місце в рядах асамблеї, дає нам можливість працювати з російським парламентом. Ми можемо обговорювати з ними теми, що представляють спільний інтерес, а також теми, які викликають нашу стурбованість.
Пані Ольго, ми почули українську сторону і голови ПАРЄ. Наскільки, на ваш погляд, це буде, чому саме українська делегація не приймає, і їх присутність ПАРЄ, як впливати буде на Україну? Ну, власне, давайте ми згадаємо, за яких умов колишня делегація покинула ПАРЄ, коли там була Ірина Геращенко, Борислав Береза, і це було мотивовано саме цим. Ми не можемо бути в ПАРЄ, тому що сюди повертається російська делегація. Я була на ці засіданні сама особисто, я бачила повернення російської делегації, і тоді був такий протест. Безперечно. Яким чином можна вийти з цієї виделки українською мовою без втрати для іміджу? Ну, обрали новий парламент, і нова делегація каже, ну що ж, а ми туди їдемо. Це ті вийшли, а ми туди поїдемо. Я б сприйняла як образу. На мій погляд, рішення важке, але вірне. По-друге, те, що не їде делегація, аж жодним чином не має означати, що Україна припинила свої стосунки з парламентською асамблеєю. Є можливість спілкуватися поза сесійним залом. Ті самі члени делегації, я впевнена, вони мусять їздити і розмовляти з європейськими чиновниками, залучати їх в українські реалії і таким чином пояснювати поведінку нинішньої делегації, чому ми там не є. Тому що сидіти знову і утертися, і сісти в одній залі з делегацією Росії, ми говорили сьогодні про імідж України, ну, це дуже меншовартісно виглядало б. Ну, і з іншого боку, знаєте, я прибічниця того погляду, що до всіх подій, які трапляються на україно-європейських контактах, треба підходити з відкритими очима. Ми не мусимо ідеалізувати жодним чином європейську бюрократію, тому що вона є така, як вона є. І казати, що в будь-який спосіб ми хочемо сидіти в залі і впливати – ні. У нас є власна гідність, і європейські бюрократи, вони мають знати, що Україна таки жертва російської агресії, і сидіти поруч з агресором, який повернуто до такої представницької міжнародної організації – це, даруйте, образа гонору. Пане Андрія, як ви ставитеся до заяви голови ПАРЄ, що треба сідати і вирішувати питання, враховуючи на те, що Росія взагалі не виконала жодної резолюції? Я вважаю взагалі, що в ПАРЄ Росія повернулася тільки через те, що вона ПАРЄ була винна 75 мільйонів євро своїх членських внесків, тому що поки вони не були, вони не платили ці внески. І фактично Україну продали, я вважаю, за цю суму. Я хочу сказати, що якраз оця пані, яку призначили, яку ми читали тільки що, Єлизавета Ясько, вона каже, що треба спілкуватися з росіянами. Вона там посещала, коли училась в Оксфорді, посещала різні лекції, наприклад, Ксенії Собчак і так далі. Так от я хочу сказати, що все залежить від риторики нашої делегації. Поки там була Ірина Геращенко, депутат від Європейської солідарності, то чітко казали, що Крим – це Україна, і ніякі санкції з Росії не будуть зніматися. Оці розмови – це шлях до зняти санкції з Росії рано чи пізно. Якщо знімуть санкції, то ми можемо про Крим забути. А Крим треба повертати. І треба, щоб наша делегація чітко казала, що ми хочемо отримати від європейців і підтримку від Росії в тому числі. Андрій Полтава, блогер, і Ольга Мусафірова, власний кореспондент «Нової газети». Дякуємо, що були з нами. А ефір телеканалу АТR продовжує за мана. Ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайтесь.